Хто перемагає в інформаційній війні? Чому росіяни вірять фейкам? Як переконати родичів в Росії і не втратити їх назавжди? Соловйов, Сімоніан, Скабєєва будуть сидіти. Вірити хорошим руським? Топ-3 найнебезпечніших російських фейків. Чи вірять російські дезі на Заході? Увага, як відрізнити фейк від правди? Ну і коли закінчиться війна? Андрій Шаповалов спеціально для читачів блискавки.